раз. Шановні колеги, Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день і зараз розпочинаємо прес-конференцію «Робота Державного агентства відновлення». Оцінка роботи у першому півріччі 2024 року. Наші спікери – Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», Євгенія Вірлич, заступниця голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб», член Ради прозорості та підзвітності Держагентства відновлення, та Сергій Сидоров, керівник Запорізького центру розслідувань. Шановні колеги, запрошуємо вас. Да, дякую. Дякую за можливість бути тут сьогодні і за можливість взяти участь у заході. Власне, мене звуть ще раз Сергій Миткалик, голова правління антикорупційного штабу, член правління коаліції РАЙС, коаліції громадських організацій за відбудову, і також входжу до міжвідомчої робочої групи з розгляду узагальнених пропозицій виділення коштів United24. Це те, що пов'язує нашу громадську організацію антикорупційний штаб з відбудовою. Трішки про це. Ми з перших днів повномасштабного вторгнення почали збирати інформацію про пошкоджені та зруйновані об'єкти внаслідок російських обстрілів. Ми це робили за допомогою карти руйнування і відновлення. І фактично, як тільки почався процес відновлення, ми почали вже навіть збирати інформацію про відновлені об'єкти. І фактично на нашому діджитал-інструменті можна побачити, як і пошкоджені, так і відновлені об'єкти, і також суму виділені на ці кошти. Власне, так як відбудова пов'язана з Держагентством відновлення та розвитку інфраструктурних об'єктів, ми дуже активно працювали як з Міністерством відновлення, так і Держагентство відновлення. І сьогодні хочемо, враховуючи на останні кадрові зміни, які відбулися в Держагентстві відновлення і в Міністерстві відновлення, хочемо надати певну свою оцінку роботи, враховуючи ту діяльність, яку ми вже здійснюємо більше 2 років назад. Хочу нагадати, що Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури було створено в січні 2023 року шляхом, по суті, реорганізації Державного агентства автомобільних доріг, тобто колишній Укравтодор, який більшість мешканців і громадян знають, славнозвісний. І, відповідно, Укравтодор і ще там Державне агентство інфраструктурних проєктів було об'єднано, реорганізовано і фактично було таким драйвером, основним теми відновлення об'єктів. І свою діяльність можна оцінити там Держагентство відновлення за останніх 1,5 року, бо саме з цим був призначений керівником Мустафа Наєм, і команда Мустафи почала впроваджувати реформу. Ми зі свого боку, і я хочу нагадати, що саме в 2022 році наприкінці був затверджений фонд ліквідації наслідків збройної агресії, і це основне джерело усіх розподілу бюджетних коштів. Понад 62 мільярди гривень було заплановано на 2023 рік, і фактично вони ці кошти розподіляли протягом 2023 року. Яким чином? Проводили тендери, ну, відповідно, були розпорядниками коштів і фактично контролювали і організовували процес відновлення житлових будинків, шкіл, садочок, лікарнів, об'єкти водогону, інженерних мереж, я нагадаю, це одні з найдорожчих об'єктів були. І, звісно, що брали участь у захисті інфраструктурних об'єктів. Наприкінці 2023 року спільно антикорупційний штаб, спільно з Міністерством відновлення і іншими трьома нашими партнерами, це громадською організацією Харківський антикорупційний центр Павло Новіков, Запорізький центр розслідувань Сергій Сідоров і Тарас Боросовський, громадська організація Юнітек, фактично здійснювала аналіз і проведення аналітик у 3 областях – Житомирська, Запорізька і Харківській області. Ці особливість цих областей, що Житомирська, я нагадаю, в квітні була деокупована в 2022 році, в Харківській теж більша частина звільнена, і фактично Запорізька зараз досі знаходиться на
під тимчасовою окупацією половина області. І це дає можливість проаналізувати, як відбувалася відбудова в цих областях протягом 23-го року, яку координувало Держагентство відновлення. Наприкінці 23-го року ми запустили дорожню карту відновлення регіонів, наприклад, трьох областей. І фактично наша робота була зосереджена і ідентифіковано саме 7 основних проблем, яку ми бачили. І я зараз їх озвучу через те, що ми, по суті, брали за основу ці критерії і робили аналіз, ну, так би мовити, оцінку Держагентства відновлення на ці 7 основних критерій. Перший критерій – це знесення пошкоджених будинків на дороговартісній землі. Друге – це відсутня стандартизована, систематизована інформація про залучені інвестиції. Третє – це дефіцит кваліфікованих спеціалістів та компаній у сфері відбудови. Четверте – це прозорість, підзвітність, унормованість та цифровізація процесу відбудови. П'яте – це пріоритизація відбудови. Шосте – завищення цін та зловживання під час тендерів на відновлення. Та сьоме – значне зниження фінансування відбудови на 2024 рік. Фактично, ми наприкінці 2023 року ідентифікували ці 7 основних проблем і напрацювали шляхи вирішення. І фактично частина із них саме Держагентство відновлення і брала у вирішення цих проблем. Ну, давайте з позитивних і тенденцій, які ми побачили, що справді Держагентство відновлення разом із службами відновлення показувало свою доволі відкритість і прозорість під час відбудови. По-перше, вони зобов'язували служби відновлення. Я нагадаю, що там служби відновлення в регіонах – це самостійні замовники, господарюючі суб'єкти, які фактично проводять ці тендери. Але, незважаючи на їх координацію Держагентства відновлення, вони публікували кошториси, і це давало громадськості моніторити тендери. Фактично, всі публічні політики чи антикорупційні програми були за участі громадськості. Також була створена Рада прозорості, забезпечення прозорості та підзвітності Держагентства відновлення, куди увійшла моя колега Євгенія Вірлич, яка детальніше трішки розкаже про роботу Ради і про медійний напрямок. І фактично це давало змогу такого майданчика комунікації між громадськістю і Держагентством відновлення. Відповідно, були важливі реагування на можливі завищені цін під час тендерів. Я нагадаю, от є приклад з Харкова, коли фактично Харківський антикорупційний центр виявив під час будівництва аварійно-відновлюваних робіт в Дергачах в тендері на 77 мільйонів гривень був виявлена завищена вартість цін на окремі матеріали. І фактично діяльністю там антикорупційного штабу, Харківського антикорупційного центру Держагентство відновлено знизило ціни на 11 мільйонів гривень. Фактично, це кейс демонструє, що реакцію на ті розслідування, які проводили журналісти і яку виявляли громадськість, ми її бачили і відчували. Ще один із прикладів – це, наприклад, відміна тендеру в циркунах. Звісно, є речі, які насправді все ж таки залишаються невирішеними. Ми сподіваємося, що майбутнє керівництво Держагентства відновлення обов'язково це зробить. Це відсутність пріоритизації об'єктів відбудови. Фактично, Мустафа Найєм, голова Держагентства відновлення, входив до міжвідомчої групи з розподілу коштів з фонду ліквідації наслідків і дуже в ручному режимі саме розподілялися ці кошти, незважаючи на те, що наприкінці 23-го року вже була затверджена методика пріоритизації відбудови, але фактично вона не працювала. Бо я нагадаю, що вже наприкінці 23-го року, 24-му році, вже більшість коштів, які були спрямовані на відновлення об'єктів, фактично були перерозподілені на Міністерство оборони. І відбудовувати вже не було чим. І фактично ця затверджена рекомендаційна методика відбудови, вона здійснювалася знову в рекомендаційному випадку. Навіть остатня комісія з розподілу
коштів фонду ліквідації наслідків, яка мала засідання в лютому 24-го року, знову таки в ручному режимі дорозподіляла кошти з, наприклад, там певних освітніх закладів на надання коштів на добудову водогонної лінії чи тому подібне. Тому проблема з приватизацією поки не вирішена. І мені здається, що якраз в цьому не здійснювалась робота. Ще хочу відмітити, враховуючи на дефіцит кваліфікованих спеціалістів кадрів, компанії на місцях, фактично Держагентство відновлення з'їздило з регіонами такими виїзними поїздками і заохочували бізнес і підрядників брати участь в тендерах, і коли це не роблять. Фактично на тлі дефіциту кадрів і компаній це сприяло конкуренції на тендерному ринку, і фактично пропонує бізнесу, який не був пов'язаний в цьому брати. Я, напевне, буду підсумовувати з того, що ми побачили. Ще раз хочу наголосити, що фактично Держагентство відновлення за ці останні, так би мовити, півтора роки своєї діяльності проявила свою відверту прозорість, залученість громадськості до процесів відбудови, знижувала ціни на тендерах у разі кричущих фактів виявлених, на відміну від облдержадміністрації, які цього досі не роблять. Але, звісно, ще є, залишається ряд проблем, над якими треба працювати, над яким агентство не розпочинало робити або не проявляло активно в цьому участі і ролі. Ми, відповідно, маємо наслідки, наприклад, як затримані народні депутати, які пропонували хабарі Мустафі Найєм і Олександру Кубракову, і це є наслідком того, що відсутня приватизація відбудови. Зі свого боку ще додам, що антикорупційний штаб в рамках проєкту спільноти розбудови активних громадян активно моніторив саме медіа, ЗМІ, намагався провів більше 10 зустрічей, які пов'язані з залученням експертів. І, наприклад, на півріччя 24-го року у нас були на таких, на мій погляд, три найгарячіших тематики і запити із регіональних журналістів і активістів. Це відбудова освітніх закладів біля лінії фронту, бо вона вже справді на початку 24-го року стала менш актуальною, але кошти туди спрямовувались і вони відбудувалися. Друге, це безпосередньо відновлення енергетичних об'єктів, енергетична сфера. І фактично третій блок пов'язаний із відбудовою безпосередніх закладів цивільної інфраструктури. Це три тематики, які цікавили журналістів, як, на мій погляд, найбільш можна вирізнити, звідкись був запит. Ми намагалися відстежувати засоби масової інформації, згадки стосовно згадок Держагентства відновлення, дивитися, аналізувати якість взагалі аналітики, які проводились, бо на фоні активних бойових дій є така теза, пов'язана з безпосереднім не потрібно нам відбудовувати, але потрібно виділяти всі гроші на дрони і зброю. І це насправді той негативний тенденцію, яку нам не потрібно підтримувати. Все ж таки, мені здається, що відбудова потрібна, інакше наша інфраструктура помре дуже швидко, а кількість коштів, які не потрібно буде в майбутньому залучати на відновлення ось цих всіх інфраструктурних, зросте в рази. Тому варто зараз підтримувати, варто тримати в певному, так би мовити, підтримувати нашу діючу інфраструктуру і відновлювати ті аварійно роботи, які треба проводити, але щоб це було під пильним наглядом громадськості, з дотриманням всіх принципів прозорості, підзвітності. І це допоможе зекономити максимально більше коштів і мінімізувати будь-які корупційні ризики. І я, власне, хочу далі передати слово колезі, заступниці голови управління антикорупційного штабу
членкині Ради забезпечення прозорості підзвітності Ради Держагентства відновлення Євгенія Вірлач. Євгенія, тобі слово. Дякую дуже, я всіх вітаю. Власне, я би хотіла розказати трошки про роботу Ради забезпечення прозорості та підзвітності і, власне, що я там робила, що ми робили разом із антикорупційним штабом у моніторингу по повідомленню в інформаційному полі щодо діяльності Державного агентства з питань Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Власне, в серпні 23-го року почалось формування Ради забезпечення прозорості та підзвітності. Я нагадаю, сама Держагенція була створена в січні 23-го року, тобто минуло півроку, і одразу ж агенція подумала про те, що необхідно забезпечити діяльність такого органу, який би міг, ну скажімо так, бути майданчиком між громадськістю та безпосередньо агентством відновлення у вирішенні питань прозорості та підзвітності, оскільки будь-який орган, який сьогодні займається відбудовою і відбудовою, зокрема, на мій погляд, потребує такої громадської ради, тому що коли йдеться про проблеми в Києві, то розголос можна зробити доволі швидко, тут доволі багато медійників, багато блогерів і тих, хто, власне, вміє чинити цей розголос. Коли йдеться про регіони, а там відбувається дуже багато цікавого, то це вже інша історія. І одна з задач, яка була поставлена агентством перед тими, хто увійшов до складу Ради забезпечення прозорості та підзвітності, це, власне, моніторинг повідомлень в інформаційному полі, зокрема критичних повідомлень щодо діяльності агентства, оскільки самостійно агентство не могло повністю контролювати і вчасно реагувати на такі повідомлення коментарем або експертним коментарем, або ще якимись комунікаційними заходами. Власне, ми взяли на себе частку цієї задачі, поставили доволі амбітні цілі, як на наші думки ми їх виконали. Це, власне, підвищити експертність медійників, зокрема, в регіонах щодо питань відбудови. Це налагодити систему моніторингу інформаційних повідомлень щодо відбудови в цілому і діяльності агентства, зокрема. І створити спільноту медійників, блогерів, громадських діячів, які змогли би підвищити рівень своїх знань щодо роботи агентства відновлення. Йдеться про те, що, на наш погляд, дуже корисно створювати ось такі спільноти медійників, громадських діячів, які зацікавлені в тому, аби моніторити витрати бюджетних коштів, але дуже часто в таких спільнотах не вистачає експертності. Це нормально. Коли люди хочуть писати про витрати, хочуть контролювати ці витрати, хочуть контролювати, власне, сплачені нами податки і донорську допомогу, вони потребують також експертного супроводу. Тому така спільнота наразі об'єднує 40 представників медіа та громадських діячів з різних регіонів. Власне, це ті люди, які проходили на заходи, про які казав Сергій, які цікавились певними питаннями, які запитували експертної думки, коментували або ми, або якщо ми не експертні, ми знайомили їх з експертами, які могли якісно прокоментувати їхні матеріали, або надати консультацію з приводу тієї чи іншої закупівлі. І, власне, завдяки цьому, на нашу думку, значно підвищилась експертність матеріалів, які випускали і медіа, і громадські діячі на своїх майданчиках, а також встановлений певний рівень комунікації між ними та тими, хто працює в агентстві відновлення. Тому що в регіонах дуже часто ми стикалися з ситуацією, коли представники служб відновлення не йшли на контакти з громадськими діячами, не йшли на контакти з медіа. А діяльність медіа така, що мало написати про те, що на умовну дорогу витратили умовні 200 мільйонів гривень, і це зрада. Тому що ми маємо проаналізувати, що це за 200 мільйонів
мільйонів гривень, ну, умовні, та, подивитись документи, і, можливо, ця дорога, саме ця, має стратегічне значення не тільки для цивільних, а і для військових, і, можливо, 200 мільйонів – це не так багато, і там ніхто нічого не краде, а, власне, таку інформацію для медіа може надати тільки експерт. Якщо в цьому випадку немає ще й коментаря від тих, хто працює в службі відновлення в регіоні, то ми знаходимося в ситуації, коли можна розігнати зраду на рівному місці і, власне, призупинити тим самим ефективне відновлення інфраструктури, якого так сьогодні потребує Україна. Як зазначив Сергій, ми маємо працювати над відновленням інфраструктури, тому що якщо ми сьогодні не подбаємо про інфраструктуру в нашій країні, то, власне, завтра може статись так, що будуть проблеми саме у тих, хто сьогодні виборює наше право на життя. Власне, і інфраструктура має знаходитись в такому стані, щоб військовим було максимально комфортно працювати в таких нелегких умовах війни, які ми маємо сьогодні. Тому що ремонт доріг, ремонт електростанцій, ремонт мостів і так далі – це не лише про цивільних людей. Якщо переходити до результатів моніторингу таких повідомлень, то ми разом із Агентством відновлення зробили моніторинг з січня по 15 червня включно. І, власне, Агентство відновлення працює автоматизовано з використанням програми, яка за певними запитами, ключовими словами, виводить список згадок в медіа по тих чи інших запитах. Ми, в свою чергу, працювали вручну з експертами, аналітиками антикорупційного штабу. В результаті ми віднайшли 224 медіазгадки. Це оригінальні медіазгадки про ті чи інші події з відновлення, які стосувалися Агентства відновлення. В Агентстві відновлення ми зафіксували 1002 медіазгадки, але тут йдеться про те, що це можуть бути іноді дублікати, передруки одне одного у видань. Тобто, в принципі, це, скоріш за все, буде така сама, такий самий показник, як і у нас, якщо йдеться про оригінальні новини. Це як загальнонаціональні медіа, так і регіональні, а також сайти громадських організацій. Найбільше згадок у ЗМІ щодо відбудови Агенції відновлення було у березні – це 848, і найменше у січні – всього 37. Якщо ми говоримо про те, які найбільш запитувані теми, то таких ми виявили 8. Перше – це роз'яснення щодо необхідності будівництва під час війни, будівництва доріг під час війни, і ця тема лишається гострою. Друге – залучення іноземних інвестицій. Третє – ремонти пунктів пропуску. Четверте – укладання нових угод на відбудову. Далі – створення уніфікованої методики закупівель для цивільних проєктів у відбудові, причини руйнації енергетичних об'єктів, звіт Агентства відновлення, ну і цілком логічно, що останнім часом однією з топ-тем було звільнення Мустафи Найєма. Власне, за підсумками нашого моніторингу, ми зрозуміли, що у медіа є великий запит на експертів. У медіа є великий запит на роз'яснення і коментарі, тому що ремонт інфраструктури – це завжди дуже складно не лише у фізичному виконанні, а й в аналітиці документальній. Тому, власне, ми плануємо і далі працювати над цим, оскільки ми далі працюємо над моніторингом відновлення, то ми завжди раді, коли до нас звертаються медійники або громадські діячі за роз'ясненнями, консультаціями, тому ми готові далі розбудовувати цю спільноту. Ми влаштовували, як Сергій вже казав, експертні зустрічі. Також разом із Радою ми робили зустрічі під час наших засідань із тими представниками служб відновлення, які за якихось причин не хотіли давати коментарі на події, які чинили суспільний резонанс, і у нас це виходило, вони приходили, вони змушені були давати відповіді на запити, і ці відповіді потім використовувались в матеріалах
медіа з коментарями експертів. Власне, в такому вигляді з аналітикою, з коментарями експертів повідомлення в медіа вже виглядають комплексними і їх важко назвати зрадою. Саме це має бути нашим кінцевим результатом роботи щодо аналітики будь-якого використання коштів. Ну, власне, у мене все. Якщо будуть питання, буду рада відповісти. Да, дякую. У нас третій спікер Сергій Сідоров. Це керівник Запорізького центру розслідувань. Але, наскільки мені відомо, що під час трансляції в нього зникло світло і в нього відсутня можливість фізично приєднатися. Це насправді ця проблема найбільш, яка є в Харкові, ми запрошували, і Запоріжжя запрошували, але через, як бачите, енергетичні обстріли наших об'єктів, на жаль, приєднатися і зробити, дати оцінку саме регіональних служб відновлення, з якими наші регіональні координатори працювали, поки що не можуть. Я лише тоді віддам від себе, що наші три партнери в Житомирщині, Запоріжщині і Харківщині працювали над різними аналітичними статтями і журналістськими розслідуваннями в цих трьох областей. І фактично їхні теми були зосереджені на саме відбудові закладів освіти, бо це дуже була актуальна тема в 2023 році і, наприклад, був аналіз, чи доречно будувати, відбудовувати школу за 20 кілометрів від розмежування Росії, де писав Харків. Була оцінка призначення керівників служби автомобільних доріг і як здійснюється внутрішній контроль перевірки тих кадрових змін, які здійснювало Держагентство відновлення. Ну і, власне, транспорт, збереження культурної спадщини, гроші на відбудову. Це, власне, ті актуальні теми, які наші регіональні координатори і наші регіональні партнери писали в своїх матеріалах і висвітлювали цю проблематику. Ну і на завершення скажу, що ми відкриті до питань. Якщо у нас є наявні питання, можете їх нам задавати. Але підсумовуючи, ну, наш погляд все ж таки керівництво Мінвідновлення, Держагентство відновлення було звільнено з політичних мотивів, і ми сподіваємося, що ці процеси, які відбулися, вони все ж таки не призведуть до тих позитивних змін, які сьогодні Держагентство відновлення як мінімум розпочало. Ми знаємо, що розпочато процеси, і ми сподіваємося, вони не будуть згортатися, вони будуть продовжувати, які пов'язані з активним роботою, співпрацею з громадськістю, з функціонуванням Ради прозорості і підзвітності Держагентства відновлення. Це стосовно цифровізації публікації кошторисів, реагування на ті можливі завищені ціни, які трапляються, які висвітлюються в матеріалах розслідувань. І ми зі свого боку точно будемо продовжувати моніторинг і за діяльності Держагентства відновлення, адже нам важливо зберегти кожну копійку, кожну гривню, яку на сьогодні виділяється з державного бюджету, а тим паче це дуже часто саме кошти донорських наших міжнародних партнерів, щоб вони були вони використані були з максимальної ефективності, прозорості і підзвітності. Я хочу ще раз всім подякувати, нагадати, що захід організований громадською організацією «Антикорупційний штаб» в рамках проєкту «Розбудова спільноти активних громадян задля прозорої комунікації відновлення структури України внаслідок руйнувань, завданих російськими військовими, що реалізується за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження». Дякую Українському кризовому центру за можливість проведення у вас заходу. Ми відкриті до співпраці, до питань, готові надати більш детальну інформацію, озвучених сьогодні речей фактів в індивідуальному режимі. Щиро вам вдячний.